Щорічно напередодні Міжнародного дня захисту дітей Кременчуцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовуються та проводяться святкові заходи. В цьому році ми вітаємо діток, які виховуються в сім'ях, які опинились в складних життєвих обставинах, із цим святом. Вручаємо їм подарунки святкові, це набори для творчості, також кульки і святковий настрій, звичайно. З привітними посмішками та з повітряними кульками в руках на порозі центру малечу зустрічають волонтери. А ми волонтери Кременчуцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні ми тут для того, щоб привітати діток та подарувати їм подарунки та гарний настрій. Різнокольорові смайлики дарують дітям посмішки. Малеча пише на них свої імена і самостійно розміщує на спеціальну карту. Скажи, я привітати. Щасливі і діти, і дорослі. Кожен рік приймаємо участь в цьому празднику на День захисту дітей. Ну, діти дуже довольні, подарунки, все добре, подобається. Та свято нам дуже подобається. Нам подобають кульки і подарунки. І ми всім дякуємо. Цього року у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді планують привітати 100 діток із родин, які опинились у складних життєвих обставинах. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.